Це Юрій Кришбарський, військовослужбовець Збройних сил України з Донецького напрямку. Детальніше, якщо пан Юрій захоче, розкаже. Моє вітання, пане Юрію. Бажаю здоров'я, слава Україні. Героям слава. Передусім про ситуацію в зоні вашої відповідальності, яка вона сьогодні? Ну, скажімо так, вона, можна сказати, йде по синусоїді. Ворог постійно намагається то пожвавлювати атакуючі дії, то послаблювати їх. Постійно працює ворожа артилерія. На жаль, артилерія майже періодично працює, тому що вогнений вал, вогневі прикриття і взагалом принцип виженої землі тут не міняється. Також, на жаль, у ворога з'явилася більша кількість дронів, що ускладнює саме логістику, переміщення в зоні, вже безпосередньо біля передової, тому що контроль вже і в небі достатньо суттєвий. Пане Юрію, як діють окупанти? Ви, зокрема, сказали про артилерійську навалу, про дрони. Чи йдеться про піхотні, оці м'ясні штурми? Дивіться, м'ясні штурми за нашим напрямком, вони, в принципі, та й не міняються. Проблема в тому, що у ворога не закінчується особовий склад. Тобто, в разі невдалих штурмів, у них все одно знаходиться особовий склад для того, щоб відновити спроби штурмів. І, на жаль, знаходиться особовий склад для того, щоб потім закріпитися на позиціях, якщо відбувається якісь зміщення лінії фронту. Це змушений констатувати. Дуже хотів би озвучувати іншу інформацію, але, на жаль, це так. Ситуація залишається контрольованою, але вона складна. Якщо аналізувати динаміку від початку року, от конкретно на тій ділянці фронту, де воює ваш підрозділ, як можна її охарактеризувати? От синусоїда – це і про 2024 рік? Чи були якісь інші, можливо, форми? Скажімо так, дуже суттєво змінює настрої ворога саме активна робота нашої артилерії. А тут якраз питання, ви знаєте, в тому числі і від наших глядачів у чаті. Ми так багато говоримо про цю чеську ініціативу президента Чехії, який її озвучив, який її ініціював, який зібрав достатньо багато країн, які долучилися фінансово до того, щоб мільйон снарядів був в сил оборони. А от люди цікавляться, можливо, частина цих пострілів вже і досягла наших передових підрозділів. Чи, що б ви їм відповіли? Або це все ж таки поки що в процесі? Так, я зрозумів питання. На жаль, я не володію інформацією з цього приводу. І, чесно кажучи, не готовий прокоментувати саме цей аспект. Просто на цьому закінчимо. Зрозуміло. Коментувати конкретно цю ситуацію я не можу, бо не володію інформацією. Чи є у вас можливість або у суміжних підрозділів перехоплювати ефір ворога, розмови, зв'язок? Якщо є, то що корисного дізнаєтесь, можливо? Це я, на жаль, коментувати не буду, і по причині того, що немає, і такої інформації конкретно в мене, і по причині того, що я не дуже впевнений, що такою інформацією можна ділитися. Самі розумієте, що грифи обмеження доступу на інформацію в армії існують. Ворожі перехоплення в будь-якому разі корисні тим, хто знає, як з ними працювати і як діяти відповідним чином. Завжди з обмовкою, як то кажуть, те, що можна озвучити. Дякую, що ви дуже до цього так от ретельно підходите і відповідно реагуєте. Ну і, звісно, у кожного нашого воїна, який потрапляє в наш ефір, розповідає про буквально дні на лінії вогню, ми запитуємо про потреби. Як може бути корисний кожний українець, якого ви захищаєте? Збори завжди є і ніколи не буває достатніми. Що потребує передусім ваш підрозділ?
Конкретно, якщо брати наш батальйон, то потреб дуже багато. Але сьогодні я хотів би попросити все ж таки для нашого підрозділу розвідки силової. Так, ви зараз демонструєте QR-код, все ж таки задонатити хлопцям, тому що хлопці постійно на виконанні. Тут і розвідка, і ударні безпілотники, і бомбери. Тому, будь ласка, допоможіть їм, тому що на сьогоднішній день війна, ну, така вже більш стає технологічною, але технології ці потребують постійних фінансових вливань. Тому дуже прошу підтримати хлопців із підрозділу силової. Отже, глядачі, просто зараз маєте можливість відсканувати QR-код, дуже зручна штука. Скануйте, одразу потрапляєте за відповідним посиланням. Все дуже просто. Ми за ці роки навчилися донатити максимально швидко, тож скористайтеся нагодою, допоможіть хлопцям. Про паритет дронів йдеться зараз. Ви почали з того, що активно використовують і аеророзвідку, і ударні ворог. Йдеться про паритет чи ні? Мені важко просто відповідати на це питання. Ну, на сьогоднішній день паритет, він інколи досягається, але змушений сказати, що ну, у ворога їх з'явилося дуже дійсно і дійсно багато. І, можливо, наступний розвиток от саме процесу оборони і процесів наступу буде пов'язаний напряму з РЕБ. Тому що, ну, скоро, коли їхня перевага буде дуже відчутною, це ускладнить наші оборонні дії. Йдеться про розвідувальні чи ударні передусім? Ударні. Наскільки... Ну, я вже це казав, переміщення в деяких населених пунктах вже просто ускладнено і неможливо в денний час по тій причині, що ти з дуже високим рівнем вирогідності ти просто потрапиш під ворожий дрон. Крім засобів радіоелектронної боротьби, які є ще можливості боротися з ними? Або тут головне просто швидко будь-яке можливе укриття? Будь-яке можливе укриття завжди буде на найкращий, напевний варіант. Що крім засобів радіоелектронної боротьби, ну, народних методів поки не вигадано. Звісно, їх можна збивати там і помповою рушницею, але все ж таки самі розумієте, що дуже багато залежить від оператора дрона. Якщо це досвідчена людина, то це як від професійного снайпера дуже важко втекти. Пане Юрію, якщо от говорити вже конкретно про ваш шлях під час повномасштабного російського вторгнення і оборони, чи можете от пригадати, де було найважче, чи найважче зараз? Ну, скажімо так, я сам представник управління, я сам не в бойовому підрозділі, але конкретно, ну, напевно, із періодів найважчих для нашого батальйону це був січень 2022 року, це околиця Солідару, це був червень і липень 2023 року, це була Авдіївка, і, до речі, і листопад, це теж була Авдіївка. Ну, на жаль, тепер, але тут я населеного пункту зараз не зможу вам назвати, тому що хлопці досі виконують завдання. Безумовно. Я вам дякую надзвичайно за те, що ви знайшли можливість долучитися до нашого марафону, розповіли нам про от поточну ситуацію там, де ви. Нагадаю ще раз глядачам, що цей QR-код маєте можливість відсканувати просто зараз в етері. Будь ласка, допомагайте. Якщо у вас є бажання саме адресно допомагати, а не просто донатити на ЗСУ, от, будь ласка, конкретна адреса, конкретний підрозділ, конкретні бойові завдання, скористайтеся. Дайтеся нагодою, відскануйте QR-код, переходьте за посиланням, робіть донати. Ну, а якщо не встигнете під час Етеру, то на нашому YouTube-каналі Етер збережеться, там так само матимете таку нагоду. Я вам дякую, пане Юрію, ще раз і за захист, і за те, що знайшли можливість долучитися до нас і розповіли про поточну лінію фронту і поточну оборону. Юрій Кришберський, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами наживо. Донеччина, Мар'їнський напрямок. Ну, от така там непроста ситуація. І, зокрема, розповів про те, як ви можете долучитися до того, щоб нашим силам оборони, конкретно цьому підрозділу, було простіше.